Будиночок Святого Миколая із шопкою – спільна коляда франківців та туристів відкриття центральної новорічної ялинки. Як обласний центр відзначатиме новорічні свята, йшлося на щотижневій оперативній нараді у міського голови. Більше знає наша Оксана Гуменяк. Відкриття новорічної ялинки у середмісті та у мікрорайонах, театралізовані дійства до Дня Святого Миколая, а також новорічний ярмарок. Обласний центр Прикарпаття активно готується до свят. Головна красуня засяє на Вічовому майдані 13 грудня о 18 годині. Її відкриття супроводжуватиметься різноманітними забавами, пообіцяли у департаменті культури Івано-Франківська. Будемо ворожити, хлопці будуть кусати калиту, будуть ігри, забави, інтерактивна участь присутніх, тому запрошуємо всіх вас. Міський голова запропонував зробити біля головної ялинки ще і різдвяну шопку. Ялинка гарна, але проситься щось таке ще до Різдва. Утім, така шопка буде поруч зі святковим ярмарком у будиночку Святого Миколая. Чудотворець збиратиме листи від дітей. А ще театралізовані дійства до Дня Миколая проведуть у народних домах у приміських селах. Також заходи заплановані у бібліотеках, дитсадках та школах. Благодійна акція «Казка в гості завітала» відбудеться 13, 17, 18, 21 грудня. Вона буде проведена в усіх дитячих лікарнях міста Івано-Франківська, як обласного, так і міського рівнів, за участю педагогів, школярів міста Івано-Франківська та дитячих письменників. В Івано-Франківську до різдвяно-новорічних свят проведуть ряд різноманітних спортивних заходів та естафет. Відбудеться в легкоатлетичному манежі коледжу фізичного виховання 16 грудня. Такі спортивні розваги серед сімей з дітьми аутичного типу розвитку, присвячені Дню Святого Миколая. Цей захід планується розпочатися о 14-й годині. А щоб туристи не тільки їхали в гори, а ще й гуляли Івано-Франківськом, Руслан Марцінків доручив забезпечити усі готелі картами обласного центру та інформацією про те, чим можна зайнятися на свята у місті. Треба дати інформацію, тобто людина приїхала до Івано-Франківська, що вона може подивитись протягом там різдвяно-новорічних свят. Тобто вона приходить в готель, поселилася, сайти сайтами, але має бути інформація на рецепції, кожному вручили, дали карту, дали перелік заходів, де що можна відвідати в місті Івано-Франківську. Всіма готелями, хостелами нашими, цими, щоб ця інформація була. Крім того, не знаю, чи ми можемо це зробити, нам би треба було подумати на вокзалі якусь таку мати точку. На свята для гостей та франківців проведуть спільну коляду, а дітки пільгових категорій отримують подарунки від посадовців. На це з міської казни витратили 200 тисяч гривень.